Любовна лихоманка в Борисполі та Дня закоханих торгово-розважальний центр «Аеромол» підготував святкову програму, насичену різноманітними виступами, майстер-класами та конкурсами. Родзинкою став так званий квест для закоханих, в якому кожна бажаюча пара могла не лише виграти романтичні призи, а й отримати море задоволення та веселищів. Чи є парні завдання, є креативні, там треба то сфоткатися, то вірш скласти, то намалювати, то там побігати, все повирішувати. Люди вертаються сюди, і в нас є безпрограшна лотерея, і всі отримують подарунки від наших партнерів. За словами Альони Солов'ян, однієї з організаторів, участь у квесті взяли люди різного віку. Переважно це молодь, десь до 25 років це середній, але були пари і також у нас такі постарше. Завдяки старанням молодіжних організацій спільно з партнерами шоу-програма вдалася максимально наповненою розважальними виступами та різноманітними майстер-класами. Серед творчої молоді до організації та проведення свята долучилася велика кількість гуртків та організацій. Молодіжна організація «Молодіжний європейський рух молодь» активно взяла участь. Реборн клан, хлопці, бібої, батакада, бальна школа бального танцю сучасного, модельна агенція Model, Miss and Model, молодіжна організація «Труба». Для всіх закоханих на другому поверсі торгово-розважального центру майстри металу та дизайну презентували романтичну скульптуру. Завдяки теплій атмосфері навіть ті, хто був на святі без коханої людини, отримали позитивні емоції та яскраві враження. Було дуже цікаво, і ще гарні призи, і ми дуже раді поучаствувати в цьому конкурсі. Я сподіваюся, що таких конкурсів буде дуже багато в нашому місті. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».